Новини. З підозрою на кишкове отруєння до інфекційного відділення першої міської лікарні звернулися семеро кропивничан. Усі вони харчувалися в одній піцерії, розповіла журналістам Суспільного речниця обласної держпродспоживслужби Наталя Шевченко. В лікарню почали звертатися з 19 жовтня. Держпродспоживслужба оприлюднила інформацію про підозру на кишкове отруєння 29 жовтня. Детальніше розповість Ольга Проценко. Ось це перша міська лікарня, куди звернулися миромістян з підозрою на кишкове отруєння. Сьогодні їх тут немає, вони написали заяви, щоб чекати результати аналізів вдома. Починаючи з 19 жовтня до нашого закладу поступило по одному, по два пацієнта, які посилалися на вживання тої чи іншої їжі у кафе «Смачні традиції». Всього цих хворих було семеро. Це молоді люди, які харчувалися у цьому закладі. Вони поступали у стані середньої ступені важкості з проявами кишкової інфекції. У деяких була підвищена температура, у деяких рвота, блювота. Ми виставили їм різноманітні діагнози. На сьогоднішній день перебувають аналізи у роботі. Ці люди не знайомі один з одним, перебували в різних компаніях та споживали різні страви в цьому кафе, після чого почали почуватись недобре. У зв'язку з цим спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області розпочали проводити епідеміологічне розслідування та провели інспектування даного закладу для того, щоб з'ясувати джерело інфекції і вжити заходів. Ось так 9 днів не працює піцерія на вулиці Шевченка. Їх до 1 листопада закрили Держпродспоживслужба. Редакція «День за днем» намагається зв'язатися з адміністрацією закладу, щоб дізнатись їхню позицію. За номерами телефонів, які вказані на сайті закладу, ніхто не відповідає. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть СМС повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Результати перевірки Держпродспоживслужба повідомить 2 листопада. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, «День за днем». Завтра журналісти «День за днем» планують поспілкуватися з кропивничанами, в яких підозрюють кишкове отруєння. Вони мають прийти в лікарню за результатами аналізів. Що розкажуть, повідомимо у завтрашньому випуску новин.